Я пам'ятав себе від другої класи школи подставової, це будь маляже. Мама моя, денег не треба, бо маляже то бідні люди, піяки там. Але я буду, я хочу малювати. І стала маляжем. Я свою творчу зачинав як пейзажиста, малював квіти, мертва натура. І через якийсь так час вже щось захотілося трохи щось інше спробувати, бо цілий час природа, там, наприклад, пейзажі, то файно, я то люблю, і квіти, і мертва натура. Ходить колористика. Ну, я закінчив ліцеєм в Бобруйську 2 літа, то ну, вчилися на цераміста, а церамика хіба і виносять якісь такі подобні фарби, щоб були такі колористичні. І якщо мовить техніки, то 20 років тому я приїхав перший раз до Сопоту, там же моя родина, вуй архітектор, вощик є же. Теж чоловік тури трохи, ну, архітектор, то є так чоловік творчий, то зараз мені до галереї Дуда Грач, так і знаний польський маляр, смарктур, і попросту та техніка шпательками мені так здивила, так зрушила. Що тому, як то можна, що то фарби, бо я малювала шилятою по війську пензлями. Ну, вуйкові то шпательки, я тебе купі, направда, я дуже бідний був, мені викуповали фарби, і пензлі купив там нові, і купив теж шпательки. Там, я їх зараз пам'ятаю, там 2 або 3, і я челом спробував, і перша вистава в Шправі, за рік було в грудні, в шпательках і шпраця була.